нині церковь вспоминає память святых отцов і предлагає нам чтення Євангелія, де Господь відкриває перед учениками, перед нами тайну Святої Троїці, про те, як Господь Отець Небесний посилає Сина Свого, а за заслугою Ісуса Христа, совершення їм на Голгофі і у Воскресенні, в день 50-й Бог Отець посилає Духа Святого, щоб основалася Церков Христова. Слідуючу неділю ми маємо саме такий день. Наша мати Церков Православна буде мати день народження. І всі ми, діти її, також іменинники. Господь молить Отця Небесного, щоб Господь всіх тих, кого Він передав Сину Своєму, щоб вони були спасені, і щоб їх путь у життю був осмислений, наповнений радостями, духовними подвигами. Каже Господь, не у всіх молю, бо час людей стане проти, а тих, котрих дав ти мені, котрі од віка вектор своєї духовності направили к небесам. В сьогоднішньому Євангелії можемо думати, що Господь указує нам, що Бог, одаривши чоловіка свободою, дав йому право вибору. Причому це вибір настільки сильний і настільки реальний, що маса людей аж не вірують, вони можуть вибрати собі те, що хочуть. Ми вибрали путь життя. Ми вибрали Ісуса Христа, Його канонічну православну церкву. Є люди, які чули, що є канонічна законна церква, яку визнає світ. Но не то. Отвергли. Єдні залізли в секту, єдні у западні релігії, єдні в унію, єдні у ПЦУ, єдні в СЦУ і всякі там лжерелігії. Но більшинство із них знає, що вони не туди залізли. П'яниця добре знає, що він недобре жиє і п'янка його згубить. Но він нічого не може з собою зробити, п'янка зламала його. Для нього спирт, як наркотик. Злодій краде, бо для нього злодійство – наркотик. Блудник має великолепну сім'ю, но попробувавши наркотика, блуда потім не може остановитися. А от люди, котрі вибирають в цьому світі релігію по собственному желанню і під свою вигоду, Господь про це сказав. І апостол Павел підтвердив, що в останні часи будуть люди, які будуть вибирати собі проповідників, які би ласкали вухо, хвалити їх. Щоб не казав священник, пост треба держати, сповідатися, щоб їх хвалив, як протестанти і секти. Кожна проповідь у секті починається «Ми спасенні». Кожна проповідь православна починається «Браття, ми в опасності, в гріхопадінні». Бог ізбрав нас від цього міра. Бог дав нам можливість, дав нам інструменти. Організував нам церкву, создав церкву, в ній дав нам таїнства. Но залишає нам свободну волю, а з нею проблема. Бо воля наша деколи не хоче бути згідна з волею Божою і йде собі путями сьогосвітніми. От чому Господь нині у молитві первосвященника молить Отця Небесного. Тих, котрих ти мені дав, Отче, тих їх сохрани, щоб вони були єдині, як ми єдино єсмь, Свята Троїця, Отець, Син і Дух Святий, щоб і вони у церкві були такі і не піддавалися розколам. Якщо чоловік злодій, йому прочитали 10 лекцій о вреді злодійства, він не перестане красти.
Якщо блудникові прочитали 10 лекцій, що блуд – це самоубійство і собственної сім'ї, і душі, і свого тіла, він все одно піде. Современні люди, які збрали собі релігію неправославну, вони дають собі відчет, що це ізбрання їхнє, свободне. І на страшному суді у них не буде можливості казати: знаєте, я не чув, я не знав. Все чули, все знали. І ми сьогодні їх предупреждаємо, що Христос основав одну церкву, а не церкви. Христос основав одну сім'ю і прийшов і розп'явся за гріхи людські, і на П'ятдесятницю основав церкву, а не церкви. А тому так важливо нам точно знати, котра із церквей є істинна, а котра подложна. Міністерству юстиції все равно, хто до них прийде. Іван, Василь, Михайло склалися в одну церкву Петра, Василя, Івана. Другі се склали 3 жони, ще одну церкву. Міністерство їх зареєструє. Но це не будуть церкви. Це будуть лже-церкви, лже-релігії, які відношення не мають ні до правил церкви, ні до заповідей Господніх. От чому на всю недільку, видя вже духовними очами день рождення церкви, ми видимо, що і твориться в цьому мірі тепер. Скільки людей осознають, що вони роблять зло, що вони влізли в секти, а це тупик. Но вони там сидять, внушають собі, що вони правильно зробили. Бо коли такі православні, телевізор казав, що недобрі, отсталі, непрогресивні, непатріотичні. А ми у церкві кажемо, в Царство Божие входять віруючі іскренно діти Божії. Остальні параметри придумані на землі хитрецями і обманщиками. Можна любу одежду одіти на себе, розмальовану, розкрашену або вишивану, но якщо там у середині сидить безбожник, нецерковний чоловік або злочинець, разве одежда спасає? Ми все кажемо, що у церкву йдемо ми в чистій одежі, як символ чистоти душі. Но йдемо на сповідь, щоб через сповідь прийти чистенькими до причастя. Щоб урозуміти, що в цьому світі не можу ошибнутися при виборі релігії, бо ошибка буде стоїти, програш на суді вічному. Якщо чоловік готується до суда, де його підставили, де йому подкинули различні патрони, порошки, а сьогодні то культивується публічно і вже не скриваються, чоловік, який готується до суда, починає готувати аргументи, щоб этот блуд, який йому яжуть, швидко відкинути. Но наскільки вище ми маємо бути готові на суді небесному, коли у всьому світі нам подкидують различні ідеї, патрони, различні порошки, различні секти і розколи. На страшному суді ми будемо у Господа лише одно мати можливість сказати: Господи, я все тот блуд откинув, а остався вірний церкві. Остальні аргументи мене збили, я слухав телевізор, начитався бульварних газет, не будуть дійсні. Можеш ти складувати на телевіденні, воно создано для того, щоб неправду казати. Воно наперед заведомо тебе уведе в блуд. Значить, держатися треба Євангелія, Слова Божого. І сьогодні і апостол Павел, проходя мимо Ефеса, у городі Міліт,
послав у Ефес прикликати всіх єпископів і священників, собрав їх усіх і сказав їм: «Внимайте, будьте уважні собі і всьому стаду, котрому вас, Дух Святий поставив єпископами пасти церкву Господа і Бога, котру він стяжав своєю кров'ю. Но я знаю, що коли я одійду, то по моєму отшествії войдуть між вас вовки тяжкі, котрі не будуть щадити стада. Да із вас самих появляться, восстануть мужі, глаголющі розвращенное, творящі секти, аби отторгнути учеників услід себе. Сього ради будьте уважні, бдительні будьте. Я вас 3 роки день і ніч учив, що таке істинна церква, а що таке подлог сатанинський. І нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, могущому назидати і дати вам наслідіє во священних усіх. Передав і нас нині апостол Церкви Христовій, в котрій єдиною є спасіння і награда у вічних обітелях. От чому ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам, щоб так і наші предки 1150 років, а ми цю дату постійно утверждаємо, держалися святого візантійського православ'я, держалися православної віри, бо увиділи в ній єдине спасіння. Якщо в наш край приходили люди іної віри, особливо коли в наш край ворвалися австрійці, перше, що почали ламати православ'я, і за насилу загнали частинку православних священників в унію. Замітьте, ми не кажемо, красна унія – це не красна. Ми кажемо факт. Вона уведена силою власти. А тому сьогодні для нас не представляє інтереса як релігія. Ми не критикуємо її і не кажемо добра-недобра. Ми кажемо факт, що в цьому мірі всього-навсього 350 років назад така акція була з 1000 православних священників, десь около 60 придворних стали неправославними. Но народ про то не знав, і ми донині кажемо, скільки наш народ деколи не знає, коли робить помилку. І ще півроку назад, коли була істерія по телебаченню, що Церква Христова Православна Українська недобра, частина людей і наших осталися вдома, вижидали, що з цього вийде. І коли увиділи, що церква на своєму місці, вернулися, но проявили слабінку, а це значить, є їм можливість покаятися, що знову в очередний раз послухали врага і повірили. Ми все кажемо, якщо жона любить свого чоловіка, нікому не вірує, що він недобрий. Якщо муж любить жіну, ніякого наушника і клеветника не припустить до себе. Якщо християнин настоящий, нікого не слухає. І ми сьогодні покликані готуватися до великого праздника П'ятдесятниці, готуватися до нього покаянням, молитвою, і, що будемо всі іменинники, держатися віри Христової канонічної православної. Бо так поступаючи, споминаючи, що Дух Святий управляє церков'ю і збирає єпископів, священників і призиває народу Божий, ми й тут на землі постараємося слухати голос Духа Святого, котрий непрестанно діє в Церкві Христовій і тим самим спасає, сохраняє розуміння Слова Божого і точності віри, а у вічності разом зі святими зможемо, оставшися в єдинстві з церков'ю, наслідувати Царство Божє. Амінь.